Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло. І сьогодні я вам розкажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії Stafor під номером 930. Перш за все, для того, щоб розібрати секатор, нам потрібно зняти з нього пружину. Далі розкручуємо гвинт, який кріпить пластину фіксатора осьового вузла. Викручуємо цей гвинтик і знімаємо пластинку. Легко пальцями розкручуємо гайку. І розбираємо секатор навпіл. Як бачимо, на контрлезі і на лезі є спеціальні виточки під змазку. Це є ознака дуже якісного виробництва і, власне, продуманості самого виробника, який це робив. Для того, щоб від'єднати лезо секатора від руків'я, необхідно відкрутити ще два хрестових гвинти. Замок секатора, рычажок замка можна зняти, відкрутивши цей гвинт. Під гвинтом є підпружинена шайба, яку бажано не загубити. Під рычажком замка є ще одна шайба. Відкладаємо руків'я. Для того, щоб зняти контрлезо, розкручуємо два гвинти, які його кріплять до руків'я. Під першим гвинтом, як бачимо, є пластинка замка, яка знаходиться на осьовому. Під нею шайба. Відкручуємо другий гвинт. І від'єднуємо контрлезо від руків'я. При необхідності можна поміняти також амортизатор з цього руків'я. Його можна шліцевою викруткою витягнути і поставити всередині новий. Зборку секатора проводимо в зворотньому порядку. Гвинти, які кріплять лезо до руків'я, різної довжини. Для того, щоб правильно їх позиціонувати, необхідно встановити лезо, довший гвинт поставити в задню частину леза, а коротший гвинт в передню частину леза. Встановлюємо механізм замка. Ставимо шайбочку на місце, рычажок замка, пружинну шайбочку і весь цей сендвіч збираємо на один гвинт. Затягуємо гвинт так, щоб замок ходив туго, але при цьому ходив. Збираємо дві половини секатора. Наносимо змазку на осьовий і встановлюємо його на місце. У паз наносимо теж змазку. І об'єднуємо секатор. Для того, щоб відрегулювати роботу секатора, без пружини перевіряємо, як він працює. Він повинен закриватися приблизно десь на половинку, на одну третинку. Отак, як зараз. Регулювання проводимо, повертаючи осьову гайку довкола своєї осі, при тому пластинка повинна рухатись вільно
відносно цього гвинта. Коли ми відрегулювали, закручуємо гвинт і фіксуємо пластинку так, щоб осьова гайка не розкручувалась. Перевіряємо ще раз. Секатор працює добре. Ставимо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Stafor, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!